Здоровенькі були, з вами Ау. Сьогодні у нас на ремонті Xiaomi S1201 капсульна кавомашина з дефектом не пробиває капсулу. Чергова діагностика показала, що у нас центр трошечки відрізняється від інших сторін. І вже під час розбору механізму видавлювання можемо спостерігати, що у нас деформована сама кераміка, з цієї сторони тріснута по 4 сторонам. Давайте я покладу лінійку. Фокус. І можемо спостерігати, що у нас вона деформована, через що і не пробивається. З мінусів і плюсів. Мінуси, така запчастина не постачається, їх немає. Окремо, що може з розборки десь на Піднебесній дивився, немає, по Україні теж не знайшов. З плюсів це можна замінити багаторазовою капсулою і користуватися.